Наша філософія – створюємо ту країну, яка буде комфортна для вирощування дітей, створення родин, активного довголіття, економічної самостійності, незалежно від будь-яких обставин і будь-яких обмежень функціонування. Ми повинні розуміти, що життєстійкість і розвиток – це невід'ємна риса українців, тому що у нас завжди будуть виклики і завжди будуть агресивні сусіди, які будуть зазіхати на нашу територію, на наше життя. Ми повинні також знати, що турбота і підтримка для тих, хто її потребує, є елементом культури і філософії не тільки державних інституцій, не тільки комунальних установ, але є елементом внутрішнього світосприйняття кожної людини. Ми всі маємо стати єдиною родиною для того, щоб кожній людині було комфортно жити в нашій державі.